Вітаю вас, шановні рибалки. Сьогодні у нас рибалка. Рибалка на хижака. Мене звуть Юрій Петраш, зі мною Данил Лясов. І сьогодні буде, мабуть, сама найкраща рибалка, тому що дуже-дуже гарні місця. Відправляємося ловити, і я впевнений, що ви теж отримаєте задоволення, глядячи на нашу рибалку. Поїхали. Тут дуже багато великих камінь. Потрібно бути дуже обережним. Так, потихенечку. Так, друзі, перший є невеличкий. Хто це в нас? Ага, це в нас окунь. Гарний окунь. Зараз я підійду ближче і покажу. Дивіться, який колір у нього. Тут дуже чиста вода, дуже чиста, і такий красивий окунь. Я його зараз відпущу і розповім. Так, друзі, розпочав я ловлю на воблера. Це воблери, які виробляються вже дуже-дуже багато років в Україні і мають назву головастик. В розробці цих воблерів приймав саму головну участь мій друг, це Олег Верезуб. І саме ці воблери, вони чудово ловлять головня, окуня, щуку, форель. Будь-яку рибу. Також на такі воблери клював і сом, вся риба. Не знаю, як зараз, але був момент, коли на них був такий бум, їх неможливо було, в принципі, десь купити. І на такій рибальці я давно вже не був, але перша приманка, яка полетіла, це був саме головастик. І дуже приємно, що ця приманка була створена в Україні ще й моїм близьким другом. Дуже сподіваюся, що він сьогодні себе ще покаже. Ну, а зараз продовжимо.
Так, зранку не встиг поснідати. Сніданок, як завжди, взяв з собою. Так, зараз вобла розложимо. Так. Опа. Цього разу взяв американо з подвійним сиром. Так, сира не пожаліли. Добре. Це щучка, як я і казав, що на нашого вінницького головастика кліє будь-який хижак. Ой, дивіться, теж чудовий колір, чиста вода і супер. Щука. Тут навіть стоїть флюрокарбон 0,17.
І повезло, не ковтнула його повністю. Взяла за краюшек. Так, ну що, друзі, іди, дала нам чудові відчуття. Так що такі приманочки роблять наші хлопці. Вони в нас кругом круті. Круті рибаки, круті захисники. Уставили б Україну в спокої, ми тут ловили б собі рибу. Ну нічого. Хто це? Це окунець. Цей головастик збирає все підряд.
Так, друзі, будемо завершувати цю чудову рибалку. Місця, в яких ми ловили сьогодні, вони такі гарні. Ти куди не дивишся, ну, відчуття, що краще нашої природи нічого не існує. Прозора вода, кругом багато дрібної риби. Бачив дуже багато головнів, але це така дуже хитра і складна риба. Якщо в неї немає апетиту, я навіть в своїй практиці бачив, коли стояли головні по 2-3 кілограма, і будь-що не роби з ними, вони не клюнуть. Сьогодні мені вдалося впіймати декілька риб. Всі вони були зловлені на воблер, на вінницький головастик. Хочу вам сказати, що це дуже легендарна приманка. Де купити, я не знаю. Ця приманка навіть частіше буває в тих магазинах, де сам хазяїн стоїть у прилавка і любить риболовлю, любить, щоб в нього було десь щось таке цікаве. Якщо вам вдруг попадеться десь така приманка, відразу скажу, багато підробок. Ну, якщо ви знайдете справжній головастик, він в вашій коробці повинен бути обов'язково. Для цієї рибалки я використовував вудку Larva Fanatic з тестом від 0,5 грама до 6 грам і в довжині 2,13. Вона дуже зручна для таких умов, тому що вона має швидкий стрій і зручно кидати під дерева, зручно кидати точно. І її стрій дозволяє боротися з будь-якою рибою. В завершенні хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ. Ви справжні герої. Ми вам всім дякуємо за те, що ви бороните нашу батьківщину. Велика вам подяка від нас. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступних випусках.